Понад півсторіччя дорога державного значення Марефа – Лозова – Павлоград капітально не ремонтувалась. Дорожнє покриття на деяких ділянках вже вщент зруйновано. Цьогоріч майже 75 кілометрів цього автошляху відремонтують, розповідають у Харківському облавтодорі. Це стало можливим за підтримки та ініціативи голови області Юлії Світличної. Водіям забезпечать комфортний проїзд від Марефи до Лозової. Детальніше у сюжеті. Водій маршрутки Микола щодня возить пасажирів головною дорогою Марефи по кілька разів на день. Згадує, як ще до літа минулого року доводилося минати все нові ями, що з'являлися на шляху. Ну, машини на убой йшли. Ремонтувались часто, так? Да? Ну, боже мой, така куча ресурсів, гараж, заїдьте, зараз посмотрите. Остатки прошлого такого. А пасажири, не менше водії, відчували на собі незручності зношеного дорожнього покриття. Там між так от Артемовки, перешок станцією, поворот. Там взагалі не їздили, за мостом їздили взагалі по тротуарам. Раніше маршрутки їздили, як горнолижники. Сьогодні ж Микола радіє, що нескінченні ремонти автобуса залишилися в минулому. Тепер майже 4 кілометри дороги, що пролягає через центр Марефи, він проїжджає з комфортом. Дорогу зробили. Це питань немає. На ремонт цієї ділянки за ініціативи голови області Юлії Світличної було виділено 17 мільйонів гривень. Менш ніж за 2 місяці минулого року в Марефі вже лежало нове дорожнє покриття. Все зробили швидко, а головне – якісно, говорить перший заступник Мерев'янського міського голови. Було зроблено укріплення узбіччя, нанесена дорожня розмітка. Щоб вода не стояла на проїжджій частині, професіонально був зроблений уклон. Були почищені водоотводні канали, які примикають до проїжджої частини. Таким образом, ми зберігаємо і продовжимо експлуатацію даної дороги. Щодня цим шляхом проїжджають десятки тисяч автомобілів. Дорога поєднує Марефу з Лозовою, далі прямує до Павлограду. Мерев'янський міський голова називає нову дорогу справжнім подарунком мешканцям міста і не тільки. Это непосредственно, я знаю, что Юлия Александровна держала под контролем. И Мерефианская громада сегодня очень-очень низко кланяется, потому что с той дорогой, которая была ужасная, по которой нельзя было проехать, и потом, когда люди увидели, вони просто радувались. Цього року таке ж якісне нове дорожнє покриття мають прокласти від Марефи до Лозової. Це більше 70 кілометрів. Також відремонтують частину дороги від Лозової до кордону з Дніпропетровською областю. 2 роки тому, як Юлія Олександрівна Світлична прийняла програму диверсифікації ремонту доріг області. І згідно цієї програми, ми 3-й рік вже як ремонтуємо цю дорогу. У 2017 році ми відновили 21 кілометр цієї дороги, у 2018-му 15 кілометрів цієї дороги, і у 2019-му запланували відновити майже 75 кілометрів цієї дороги. Навіть візуально шлях Марефа – Лозова-Павлоград на карті області має значну протяжність – більше 130 кілометрів. На ремонт автошляху цього року виділено 1 мільярд гривень. Це значна сума, розповідає Євген Зражевець. Цього року ремонт дороги Марефа – Лозова-Павлоград вже внесено окремою статтею до державного бюджету. Це стало можливим завдяки зусиллям голови області Юлії Світличної. Ця дорога дійсно складна. І на частині дороги раніше були облаштовані бетонні плити, і вона трохи менше зруйнована. А є ділянки, особливо Первомайський район, частково Лозівський район, де дорога вщент зруйнована. Відновлювати найскладніші ділянки будуть за новою технологією, розповідає Євген Зражевець. Розпочати роботи планують в березні, а восени вже відкрити відремонтовану дорогу. Олена Павличенко, Макс Артамонов, Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Євген Серіков. Вечірні новини.